Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі розпочинає свою роботу телеміст Тернопіль-Херсон. І протягом цієї години у студії Тернополя телеканалу ІНТБ та у херсонській студії телеканалу «Я тебе» ми будемо говорити про проблеми реформування української преси. Отож, ще скажу кілька слів про те, що телеміст відбувається в рамках проекту Тернопільського прес-клубу «Комплексна підтримка друкованих ЗМІ різних регіонів України в процесі роздержавлення та налагодження їх самостійної діяльності при підтримці українського медіапроекту, що реалізується «Інтерньюз в Україні» та фінансується агентством «ЧАС» міжнародного розвитку. Мене звати Ірина Василовська, і дозвольте мені представити гостів Тернопільської студії. Отож, Вікторія Іваніцька, директор інформаційного центру «Діалог» міста Кременець, Алла Омельчук, директор інформаційного центру «Новини Шумщини» в міста Шумська, Володимир Андрієшенко, координатор проекту Тернопільського прес-клубу по підтримці друкованих ЗМІ у процесі роздержавлення, завідувач кафедри журналістики Тернопільської філії Університету Україна. Отож, з тернопільською стороною ми познайомилися. Слово передаю в Херсон. Студія «Я тебе». Привіт, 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 Тернопіль. Так, привіт із Херсона. Я представляю наших гостей, які в нас зібралися у студії. Отже, Віктор Семененко, заступник головного редактора районної газети «Каховська зоря». Доброго дня. Вікторія Ружина, заступник редактора газети «Придніпровська зірка». Доброго дня. І Віта Копенко, редактор Нижньосігровської районної газети «Червоний промінь». Я вас вітаю. Так, Тернопіль, будь ласка, вам слово. Ну, тож, спочатку, я думаю, для зручної розмови ми окреслимо ситуацію, яка є в нашій області, а тоді познайомимося з ситуацією, яка є в Херсоні, так? Тож, хочеться запропонувати нашим гостям по кілька хвилин охарактеризувати, як зараз триває процес реформування преси в області. Хто розпочне? Можливо, пан Володимир з загальної картини області, а тоді вже пані Алла та пані Вікторія по своїх районах. Я хотів би розпочати свою інформацію з одного живого прикладу свого досвіду, який от буквально зараз ми створюємо, намагаємося створити міжрайонну рекламну агенцію для районних газет. Ну, вона, сподіваємося, запрацює вже з вересня, після літніх канікул. Але я вже зустрічаюся з рекламодавцями, і деякі з них, на мої пропозиції, роблять такі великі очі, що? Які районні газети? Що в нас є районні газети в області? Для людей є новина, для, зокрема, тернопільських підприємців, що в нас є така велика потуга, як районні газети. Ну і в зв'язку з тим можу сказати, що в нас в районних газетах області працює понад 130 працівників. Ну, здавалось би, крапля в морі відносно загальної кількості населення. Але подивимося, що за ними стоїть. Це загальний тираж районних газет понад 20 тисяч екземплярів. Це, якщо взяти загальну кількість жителів області, це одна газета на 20 жителів області, включаючи немовлят. Якщо взяти, що по селах люди живуть родинами, то, по суті, кожна п'ята, кожна четверта людина тримає в руках районну газету. І районна газета є єдиним джерелом інформації, донесення інформації місцевої до жителів. Ні обласні газети в такій кількості не доносять інформацію, ні районні інформаційні сайти, а це в основному офіційні сайти, які є, ну, самозвітами чиновників, скажімо так, не доносять живої інформації для людей і про людей. Тому можна вважати, що районні газети в нас в області, та я сподіваюся, по всій країні, є потужною інформаційною силою. І як підійшли наші районки до цього моменту, до роздержавлення, в зв'язку з виходом відповідного закону? Ні матеріально-технічний стан редакції не став домінуючим аргументом в прийнятті цього рішення. Скажімо, ні навіть їхній тираж також не домінував в прийнятті рішення. Скажімо, Чортківська районна газета, Чортківська міська газета на момент прийняття рішення мала 600 екземплярів. Підгаєцька земля біля 1000 екземплярів. В той час більш тиражні газети, такі як Бучицька доба, на момент роздержавлення 3700 екземплярів, Кременецький діалог, тоді мали 2600, зараз 3200 мали. Тим більше 3200. Ні новини Шумщини, понад 3000 екземплярів. Тобто різні тиражні газети, різний матеріально-технічний стан не став домінуючим аргументом прийняття цього рішення. Не став визначальним і рівень дотаційності, який був до моменту роздержавлення. Скажімо, та ж Підгаєцька земля в бюджеті 2015 року, тобто до роздержавлення, за рік отримала 10 тисяч гривень на висвітлення діяльності районної влади. В той же час от є Шумська газета, ми тоді оперували цифрами, загалом від всіх співзасновників 190 тисяч в рік. Абсолютно різні цифри. Отже, ми прийшли до висновку, що, ну, скажімо, і кількість кабінетів різна, від 3 до 9 кабінетів. Абсолютно різні умови були в редакціях. Але єдиним
визначальним фактором прийняття цього рішення стала воля трудових колективів, творчих колективів редакції стати на самостійне життя, відійти від домінуючого часом впливу співзасновників у вигляді владних структур. І це, в крайньому разі, мене як читача дуже тішить. Тож, пані Вікторія, давайте послухаємо, яка ситуація у Кременці, так? Ну, насправді, до початку вже роздержавлення самого, власне, процесу ми розуміли, що так чи інакше ми вже повинні працювати самі. І ми досить потужно на цей момент себе почували, як в плані тиражу, так і в плані якоїсь реклами і надходження в газету, в редакцію. І вирішальним було тільки рішення самого колективу, роздержавлюємося чи ні. Ми не мали за що особливо триматися в плані стосунків з владою, тому що ці дотації були не настільки великими. І надалі, от зараз теж ми нічого не втратили, оскільки ми заключили договори про співпрацю. Це ж вони нам оплачують матеріали на основі цих договорів, але втручання в діяльність редакції немає. В принципі, його і не було і до цього часу. Досить таки, ну, мабуть, вже саме з помаранчою, з Євромайданом, так, ситуація змінилася кардинально. Вже тоді до нас якось влада так от, ну, всі розуміли, що новий етап, новий період, потрібно якось це все робити по-іншому, і, так, ну, і це саме стосується і газети, працювати по-іншому. І ми висвітлювали, ми йшли в ногу з часом, ми йшли разом із людьми, і висвітлювали ті всі події, і, ну, якось вже тоді ми розуміли, що, в принципі, все змінилося і в газеті, і змінюється і в країні, і ми були до цього готові, незважаючи на оці якісь там часові етапи, коли там це мало бути заплановано. Тому поговорили з колективом. З колектив, в принципі, однозначно сказали, що так, ми роздержавлюємося. І далі вже були ті всі етапи сесії і так далі. Ми переконали депутатів, що це нам потрібно. Теж ми отримали підтримку на першій же сесії. Процес пішов, розпочався і от надалі, на даний час, зараз ми бачимо, що, ну, ми не помилилися. Сьогодні ми вже є товариством з обмеженою відповідальністю, ми вже маємо на руках свідоцтво нового товариства і працюємо далі. Плани, перспективи, ну, планів багато. Я думаю, що, в принципі, ну, все правильно і так і воно мало бути. Пані Алла, яка ситуація у вас? Ну, доброго дня всім. Я також хочу от почати з того, знаєте, дуже часто запитують, чи не було страху такого, знаєте, тому що стільки років газета існувала, були засновники, а от тут починається новий етап, нове життя. Ну, звичайно, страх був і була така відповідальність, тому що коли от збиралися перші збори, коли я все це колективу розповідала, коли доводилося і законодавство вивчати, сам толком не знав, що це, як це. І я розуміла, що потрібно так до колективу донести, щоб прийняти правильне рішення. От, і дійсно, коли збори відбулися, і так всі ніби проголосували, але всі в очікуванні, що буде далі. Що буде далі? Дійсно, оцей період було, звичайно, багато нервів, було багато переживань, хвилювань, але ми цей етап пройшли і на сьогодні також мене шкодуємо, тому що ми бачимо можливості розвитку. Хоча ми є район віддалений від самого обласного центру, але ми бачимо, що і в такому малому районі з невеликою кількістю населення також можна мати успішний бізнес-проект. Тобто розвивати газету і не тільки, тому що сьогодні ми маємо нові статути і можемо займатися не тільки видавництвом газет, можемо розвивати інші види діяльності. Я думаю, що з часом ми це обов'язково будемо робити, але наразі ми мусили завершити оцю всю юридичну роботу. От і на сьогодні, навіть от починаючи з того часу, коли пішов процес роздержавлення, також було багато побоювань за тираж, але тираж навпаки зріс. Тобто зараз ніхто нікого не примушує газету передплачувати, нема таких вказівок зверху, там як раніше, чи освітянам, чи медикам, чи кому давайте будемо обов'язково її передплачувати. От, а люди йдуть самі на це, тому що бачать, що газета розвивається, що люди хочуть працювати, і я думаю, що ми далі будемо в цьому напрямку рухатися. Ну і, звичайно, такий от досвід цей, який ми пройшли, я вважаю, що це дуже добре. От ми пішли в першому етапі, і немає такого зараз якихось шкодувань, тому що збагатилися дуже багато і загартувалися в цьому процесі, тому що ці всі випробування, які були, ми вже знаємо далі, як рухатися, як це робити. Я думаю, що в районних газет це буде добре, і вони ще про себе заявлять на такому нормальному рівні. Але потрібно працювати, дійсно. Так, тут так. Такі
Нічого саме не відбувається, і кошти самі не проходять. Це насправді це велика робота. Але хто би там не казав, дійсно розвивається зараз інтернет-видання і так далі. Але в районі ці видання все ж таки потрібні, тому що ну, у нас такий район, що є села, де до цього часу немає інтернету. Наприклад, вони можуть почерпнути основну інформацію лише з районки. І для них є традиційні рубрики, і є ну дійсно важлива для людей інформація. Вони не почерпнуть її з обласних газет, вони її не почитають всеукраїнських видань, як лише район. І як би там не було. Цей архів, це історія, і ну, яку ми можемо їм забезпечити і надати. Тобто, ну, на даний час, ще, щоб хто не говорив, нічого їх не замінить от, в районах. Таким чином, з 17 районних і міських газет області, які раніше були комунальними, засновниками яких і співзасновниками були районні адміністрації і районні ради, 10 газет, 10 колективів повірили в свої творчі комерційні сили і стали в першому етапі на шлях роздержавлення, і вже майже всі отримали відповідні свідоцтва, пройшли всі не менш тяжкі процедури бюрократичні оформлення цих всіх процесів і зараз працюють самостійно. Була пересторога, а як поставиться влада до цих моментів? Раніше ж керівник області чи району міг, ну, скажімо так, неформально і доволі настирливо керувати газетою і публікаціями. Як вони до цього поставляться? Ну, варто сказати, що в цілому по області, за окремими винятками, влада спокійно підійшла до цих проблем і без особливих якихось там переживань не чинили спротиву роздержавленню. Були там моменти з затримкою прийняття рішень, були порушення стосовно термінів виконання цього закону. Але загалом ситуація прийшла без серйозних конфліктів, за винятком двох газет в області. Я думаю, про проблеми ще будемо говорити. Давайте послухаємо, яка ситуація на Херсонщині. Так, колеги, я думаю, ситуацію основну в області Тернопільській ви почули. Давайте тепер ми познайомимося з вашою ситуацією. Що ж, я, по-перше, вітаю вас. Я думаю, що студія приєднається до того, що принаймні перший етап, вже більше половини як газет налаштувалися на реформування цієї галузі, на роздержавлення 10 і 17, я правильно розумію, так? Так, чудово. Тож давайте послухаємо наших редакторів, адміністрації наших районних газет. У нас у студії Віта Купенко. Це редактор Нижньосіргоської районної газети, Нижньосіргода, це Херсонська область. Газета називається «Червоний промінь». Отже, пані Віто, як проходить у вас етап роздержавлення? Чим вирізняється ваша газета ось у цій реформі? Я хочу сказати, що послухавши наших колег, зробила висновок, у нас дуже багато спільного. Я теж представляю віддалений сільський район, де практично немає інтернету в багатьох селах. І районна газета є чи не єдиним джерелом інформації для сільських жителів. Тому районна газета була, є і буде. Ми пишемо історію, ми будемо її продовжувати писати. А проблеми? З владою проблем немає. Тому що до реформування ми підійшли завчасно. Вже 10 років, як ми відмовилися від дотацій, ми працюємо за угодою висвітлення діяльності районних органів влади. Це дало нам певну самостійність і незалежність. Це дало нам час для того, щоб сформувати клієнтську базу і бути незалежними від тих коштів, які колись ми отримували від районної влади. Робота з читачами, з передплатниками. Ідемо до людей, пишемо про людей. Людям це подобається. І, звісно, зростає тираж газети. Я хочу сказати, що редактором газети я працюю 11 років. Коли я прийшла в редакцію, тираж газети становив всього-навсього 400 примірників. На сьогоднішній день це 2000 примірників. Це без примусу. Людям цікаво, вони читають районну газету. Тому роздержавлення дасть нам новий поштовх для того, щоб розвиватися і бачити газету в якомусь новому ракурсі. Окрім того, що ми виходимо як друковане видання, багато наших земляків, я думаю, в Тернополі є такі, які зараз перебувають за кордоном, але хочуть читати наші місцеві новини. У нас немає свого інтернет-сайту, але ми пропонуємо такий вид послуг, як електронна передплата газети. То нашу районку зараз задоволенням читають і в Туреччині, і в Польщі, і в Німеччині, і в Франції, і пишуть до нашої газети. Нашим читачам, в свою чергу, доволі таки цікаво читати про життя наших земляків, які зараз живуть за кордоном. Ну, це такі маленькі нюанси, і я з радістю хочу сказати, що бачу Вікторію Іваницьку, мою
колежанку. Ми дуже добре знайомі, зустрілися на одному з тренінгів з редакційного менеджменту. І от такі тренінги дали теж багато нового для розвитку редакції. Ми створили на базі редакції копі-центр, це додаткові кошти, які зараз ми отримуємо, і освоюємо нові напрямки, хочемо ще зробити невеличку фотостудію. Ну, час покаже. Роздержавлення, я думаю, нам в цьому допоможе. Пані Вікторія Ружина, заступник редактора газети «Придніпровська зірка». Як у вас проходить етап роздержавлення, так, чи є якісь проблеми? Наша редакція входить в другий етап роздержавлення. Звичайно, проблем я ніяких не відчуваю. З районною владою співпрацюємо, розуміємо один одного. Єдина проблема у нас полягає в тому, що район наш приміський. Хоч він і великий, але розташований навколо Херсону, географічно дуже незручно. І, так би мовити, всі, хто працює, хто хоче працювати, вони, звичайно, їздять в обласний центр. А наш район сприймають як спальне місце і все. І, звичайно, їм справи району не такі вже й близькі, і, можливо, не так уже їм і цікаво. Їх дуже важко якось до себе залучити, до громадської діяльності, і до будь-яких аспектів, в тому числі до районної газети. Але, звичайно, ця проблема існувала дуже давно, навіть з радянських часів, зрозуміло. Але стараємося, намагаємося, як говорить моя колега, намагаємося писати в кожному номері про людину якусь конкретну. Знаєте, в цьому великий потенціал саме районної преси, ви мене розумієте, що ніхто не буде писати про людей так стільки, скільки пише районна газета. Ми маємо цю можливість і намагаємося використовувати її сповна. Що стосується, ще у нас є сторінка на Фейсбуці, дуже багато людей, звичайно, відвідують її, і ми намагаємось, щоб вона не була, дещо розширювала нашу друковану форму, і дуже часто буває, що люди підписуються на цю сторінку, а потім кажуть, ні, треба ще й передплатити. Ну, це, звичайно, приємно, тому що, знаєте, мабуть, тримати газету в руках – це інше, чим подивитися, почитати щось на моніторі. Що стосується співпраці з районною владою, ми досі, у нас з ними укладено, в нас надають на фінансову допомогу в рамках, як називається? Угода про співпрацю. Ні, не угода про співпрацю, а підтримки ЗМІ. Підтримки ЗМІ. Отак от у нас така програма є районна. Вони не готові працювати поки що по-іншому. Каже, роздержавлення закінчиться, тоді будемо укладати угоди на висвітлення. Отак коротко. Віктор Семененко, будь ласка. Колеги, оце слухаю вас і заздрю, по-доброму заздрю. Наша редакція трохи відрізняється від всіх вас, тому що у вас все добре на даному етапі роздержавлення, а в нас проблеми. Про конкретні проблеми, які були в нашій редакції, ми поговоримо позже, там буде окреме питання. А от якщо проводити паралелі, то з тернопільських газет ми, мабуть, одна з тих двох, в яких проблеми. В нас проблеми з районною владою, в нас проблеми з міською владою. І коли ми вирішували, тобто прийняття рішення у нас було йти на роздержавлення чи не йти, єдиним аспектом було те, що ми розуміли, що в нас будуть проблеми. Ні матеріальна база, ні якісь там кошти, взагалі нічого не грало конкретної такої вирішальної задачі. Зрозуміло. І ми розуміли, що ми отримуємо проблеми. І проблеми ми отримали. Більше 10 років ми знаходимося на самоокупності, і в нас гарний тираж, і в нас гарне розуміння з населенням, але от влада не хоче нас відпускати. Всі документи ми подали відповідно до строків, але ми досі знаходимося на першому етапі. Тому якось так. Колективи ваші, вони підтримують цю реформу? Колектив відразу однозначно сказав так. Навіть на те, що ми розуміємо, що будуть проблеми, колектив відгукнувся, сказав так. І ми в колективі порозуміння абсолютно з всіх питань. Навіть проблеми з владою, вони все чудово розуміють. І не дивлячись на те, що йде конфлікт, ми чудово співпрацюємо і розуміємо один одного. Чудово. Отже, Тернопіль, бачите, у нас також є
і позитивні зрушення, є трошки і проблеми. Будь ласка, слово вам. Поговоримо тепер про проблеми, я так розумію. Так, я думаю, так. Ну, мені здається, що проблеми є, це логічно, так, тому що будь-який процес без них не обходиться. Пане Володимире, хотілося б почути, ви вже казали, що є у нас такі два випадки, так, коли проблем, без проблем не обійшлося. Що саме було не так? В чому важкість ситуації? І розкажіть конкретніше. Ну, люди, які довели до створення певного конфлікту в цьому процесі, очевидно, вони ліпше знають і глибину того, причину того конфлікту. Ну, але, як на мене, мені здається, що проблема, зокрема, по Тернопільській районній газеті, що проблема в приміщенні, оскільки редакція займає приміщення майже в центрі обласного центру Тернополя. І згідно з законом, щонайменше на 15 років це приміщення має перейти в розпорядження редакції. Мені здається, що причина в цьому, хоча, я кажу, ліпше відомо тим, хто це організував. І там йдуть зараз судові тяганини, було звільнено редактор, як на мене, також не зовсім, або зовсім незаконно. Судові тяганина триває, поки що процес не завершений. І деякі непорозуміння з стороннього боку стосовно обласної газети, яка також була комунальна газета «Свобода», газета обласної ради, обласної адміністрації. Ну, ніби там вже судові процеси завершилися, але первісне бажання трудового колективу піти в першому етапі на роздержавлення відклалося, і зараз газета в незрозумілому якомусь такому стані. Вона роздержавлюється чи вона не роздержавлюється, невідомо. Колектив якось так трошки став вже пасивний до того всього, охолов. Ну, але прийде 1 січня 2019 року, коли нероздержавлені газети будуть ліквідовані, в них свідоцтва, і щось до того часу таки зробити треба. Щодо закону, то які місця от саме в законі є такі, що можна так сказати, що які ігнорують найчастіше, чи які порушують, чи можливо якісь двозначності, які дають можливість якось, скажімо так, робити трішечки в обхід? Є такі місця в законі? Ну, в цілому, я би сказав, закон позитивний. Його чекали давно. На моїй пам'яті його розглядали ще цей закон з початку 2000-х років. Різні були варіанти. Тепер трошечки Європа нас так підіпхнула і прийняти його прийняло. Загалом він позитивний. Позитивний тим, що первісне право прийняти рішення про роздержавлення залишилося за трудовими і творчими колективами. Колишні співвласники могли тільки взяти до відома рішення колективу, і іншого рішення вони прийняти не могли. Чого на практиці не завжди відбувалося, але згідно з законом, влада не має права не дати трудовим і творчим колективам стати самостійними. Позитивним те, що за редакцією залишалися ті приміщення, які редакція орендувала в комунальному майні, ну, на 15 років. В той же час є певні перестрої і перед редакціями, що вони не можуть змінити свій статус, не можуть змінити вид діяльності, бо тоді це все майно, яке передане трудовим колективам безплатно, від них відійде. І взагалі буде анульовано свідоцтво на видачу газети. Так само багато було засторог, що газети відразу будуть скуплені олігархами, хоча на місцевому рівні це трошки гучно звучить, олігархи, але тим не менше. І закон також передбачає, що цього не може статися, тому що співзасновниками нових газет, нових підприємств господарських можуть бути тільки працівники редакції на момент роздержавлення. Ніхто інший сторонній в співзасновниках бути не може. Ну, ми розуміємо, що життя може по-всякому себе проявити, що той чи інший магнат, якщо захоче якось мати вплив на маси через районну газету, може елементарно заплатити 3-4 сторінки в вигляді плати за рекламу, але це вже інший момент. Закон убезпечує газети від того, що вони будуть куплені політичними партіями і грошовими мішками. Це щодо самого закону. Щодо порушень, які в Тернопільській області, крім оцих, що я сказав, це в основному стосувалося недотримання термінів прийняття етапності самого закону. Хоча тут і на державному рівні він був затягнутий, запізно вийшов основна постанова, де був перелік всіх газет, які беруть участь в першому етапі роздержавлення. Це давало їм зелену світло вже взагалі працювати над цими бюрократичними моментами. Тут сама держава на кілька місяців затримала, там вже ніби 1 січня наступного року підійшов, коли вже вони би мали бути роздержавлені, а вони ще не бралися за папери, тому що не було попередніх документів. Але це такі моменти росту, бо і держава, і ми всі вперше взялися реально за цю справу. Першопрохідцям завжди складно, так? І зрозуміло, що якісь певні були негаразди. Але, як на мене, вони не несли якогось критичного моменту. Їх можна було трошечки якось так спокійніше все. При бажанні
обох сторін, і з боку редакційних колективів, і з боку колишніх співзасновників, всі питання більш-менш нормально вирішувалися. Пані Вікторію, хотілося б ще від вас. Так, я думаю, що ви як люди, які цей шлях проходили, тобто вам, напевно, найвідчутніше були якісь певні місця в законі, так? Першопрохідцям дійсно завжди складно, але в тому є, можливо, і свої ж переваги. Тому що, ну, насправді, дійсно, закон прописаний так, що він на боці трудового колективу, є свої гарантії і свої такі позитивні моменти. Трішки були проблеми, власне, от в юридичних питаннях, якісь були невідповідності. Але я хочу сказати, що в нас, можливо, навіть завдяки тому, що є така от в нас між собою хороша співпраця між редакторами, тобто всі позиції, всі от ці першопрохідці, які йшли, ми один з одним могли порадитися, ми один одному могли підсказати. І, ну, все було так відкрито, ми там пересилали документи, допомагали, ну, абсолютно так, дуже була нормальна, хороша робота. В нас дуже добре спрацював юрист нашої спілки обласної. І без будь-яких питань теж ми могли звернутися, і ми могли з ним поспілкуватися, вирішити якісь ті чи інші проблеми. Хорошою була робота прес-клубу теж тернопільського. Було організовано ряд семінарів, де вже попередньо ми обговорили питання, що потрібно вирішити, що нам не вистачає, в тому, в яких знань бракує. І це все були методичні рекомендації, були розроблені і література спеціальна. І, ну, це не було так, це було складно, дійсно, це було і морально якось так, але, ну, ми були не одні, і один одному ми допомогли. Я думаю, ті, що люди, ті колеги, які зараз залишилися в другому етапі, от вони зараз про це трішки жалкують, тому що вони розуміють, що дійсно це потрібно, це було. Ну, це ми повинні цей шлях пройти. Вони, може, думали, що буде легше, але, ну, легше їм не буде, тому що те ж саме роботу вони повинні зробити. Але вони зараз лишились самі, і от якось, а ми вже це все пройшли, і нам якось вже от, дійсно це вже легше, ми вже це все позаду. От, і я думаю, що надалі те, що планується ще такі семінари, вже попередньо ми обговорюємо, що потрібно далі в плані розвитку газет. Ось, а проблеми так, спільно вони вирішуються краще, і от. Ну, якщо робити гуртом, то, в принципі, можна все подолати. Якщо є підтримка. Так. Поняло. Ну, власне, знаєте, в кожній справі проблеми завжди є, без них не цікаво, як то кажуть. Ну, також те, що моя колега Вікторія, я повторю, були проблеми на такому юридичному плані, от коли зверталися до держреєстраторів, знаєте, це для них було нове. Вони навіть боялися, чекали, хто в області перший зареєструє. І ніби документи взяли, і ми так само сидимо, і приїхали, сіли в кабінеті, думаємо, що тут буде далі, знаєте. Але дійсно якась така підтримка, таке, що ми одна з одною спілкувалися, з іншими редакторами, все це пройшло. Ну, надалі, я думаю, от зараз вже багато колег-редакторів про це говорять, і будуть проблеми з приміщенням. Хоча закон і говорить про те, що на 15 років безоплатну оренду, багато, я вже так от попередньо пробувала говорити, то є таке трошки нерозуміння. От, наприклад, в мене приміщення в державній власності. Це також ніби воно підпадає під те, що має бути на 15 років, ну, але наразі я не знаю, як воно буде, чи це точно так буде, і як цей процес піде. Буду вже десь починати в кінці серпня все це робити, рухати, от як будемо далі робити. Ну, проблема ще, напевно, є і не тільки в одному колективі, це всіх, те, що потрібно навчити колектив працювати по-новому, розумієте? Тому що багато людей звикли, ага, є газета, працює вона, ой, не буде вистачати, влада її не закриє, тому що це її газета, і вона мусить дати дотацію, яка там та зарплата буде мінімальна, але ми якось там виживемо. Дужка безпеки була завжди. Так. Зараз ситуація зовсім кардинально змінилася, і треба чітко розуміти, що ми в першу чергу маємо надіятися на себе. Ми маємо заробити ці кошти самі. І от навіть, я думаю, що те, що ми не отримували такому повному відсотковому відношенні ці дотації, можливо, і добре, тому що ми вже тоді вчилися заробляти кошти, тому що ми бачили, ага, не вистачає нам, значить, ми шукаємо рекламу, ми шукаємо рекламні матеріали, ми збільшуємо передплату, як це, шукаємо шляхи, як це зробити, і кожну, от, коли передплатну кампанію проходить півріччя, ми аналізуємо, бачимо, що відсоток от в доходах дотації зменшується цих коштів, а збільшується власні. Ну, звичайно, ми від співпраці з владою також не відмовляємося. В нас от якось було протягом цього часу повне порозуміння. Взагалі нам було, напевно, найбільш таке в нас газета, яка має 4 засновники мала, тому що і трудовий колектив, і міська рада, і районна рада, і районна державна адміністрація. Але вдалося зі всіма знайти порозуміння, і зараз нас от в районі також ми зі всіма укладаємо угоди, працює одна громада, почала інша громада утворилася, і
ми вже з однією громадою також є угода підписана. Думаю, вже з початку року ми із іншою громадою будемо співпрацювати. Тобто, і знаєте, чим більша передплата, тим більше сама влада розуміє, що їм потрібно ці матеріали подавати, тому що вони бачать, що газета, якщо вона тиражована, люди її читають, то вони і хочуть, щоб її роботу бачили, і від співпраці з нами не відмовляються. То я думаю, що в цьому плані буде все нормально. Але головне, що ми маємо робити наголос, не чекати, що нам дадуть, а маємо заробити самі. І що кожен член колективу має дійти до того, що працювати треба по-новому. Не тільки в плані реклами, писати треба по-новому, щоб було цікаво. От не просто, щоб та газета була, ага, відкрив податкова, там якісь вісники, ще така офіційна статистика, а має бути те, що людей сьогодні цікавить і те, що вони хочуть бачити. У цьому плані тут також треба дуже багато міняти і намагатися залучати молоді кадри в колектив. Тому що зараз я, от в мене в колективі є і люди з досвідом, і є молодь. І це дуже добре, тому що ті люди можуть поділитися якимось досвідом роботи, а молоді завжди це свіжі ідеї. Вони не дають, знаєте, спати тим, хто вже може трошки затягнувся. Завжди в них якісь є свіжі ідеї. І коли це все поєднати, то можна робити цікаву газету, не тільки газету, і далі розвиватися. Хотілося б ще почути, бо так принаймні від гостей чути, яка, що співпрацю якось з владою вже більш-менш там по-новому налагодили, так? Але чи влада зараз розуміє, що ви вже можете ті самі матеріали, які вони кажуть, що розуміють потребу так оприлюднювати свої якісь певні там теми, чи вони розуміють, що ви тепер пишете по-іншому, тобто чи вони готові до того, чи не розрушиться ота така співпраця на фоні цього? Ну, я можу сказати, коли тільки от ми вже прийшли до того його етапу, що ми заключали договір з владою про висвітлення, то у нас була така дискусія. Тобто, от матеріали журналістів, коли яких вони запрошують, ми їх оплачувати не будемо. А наші, які ми даємо, ми будемо оплачувати. То ми тоді просто говорили про те, що кажу, ви ж розумієте, що журналіст напише це такими очима, якими, ну, це будуть не ваші матеріали, ви їх навряд чи оплатите, тому що це буде... Ну, ми ж розуміємо, вони так, на зміни, що буде так, не так, як раніше. А ці матеріали, от, власне, от вони нам дають сторіночку, ми, ну, до такої прийшли з ними співпраці, і ми не втручаємо своїх матеріалів, ну, і вони нам не кажуть, що ми повинні. Все так, вони іноді запрошують, але тоді, ну, дійсно, вони йдуть на сторінку влади і такого змісту, який, в принципі... Ну, тобто влада має свою одну сторіночку, і там, так, що хоче, то друкує. Ти що хоче, то друкує. А там вже ви друкуєте свої. А там ми друкуємо те, що ми вважаємо за розумний такий так, погляд. Так, такий був компроміс. Так само розуміє, мені Ні, це був такий компроміс, і це нормально, це всіх влаштовує. Є сторінка влади, і є газета, де є наша інформація. От, і це, до речі, це нормально сприйнялося і читачами. От, ну, в тому плані можу сказати, що наше розлучення з владою відбулося дуже цивілізовано і демократично. От, і співпраця досить нормальна, і, в принципі, ну, проблем не виникає. От якось так от в нас йде. А виникають проблеми, ще додам кілька слів, з організаціями, які б звикли друкувати все безкоштовно. Вони приходять в районну газету, багато таких структур, і вони от безкоштовно те. Ми всім намагаємося пояснити, що в нас інша, в нас вже є така собі приватна структура, де ми повинні заробити на себе кошти, ми маємо виплатити заробітну плату, виплатити комунальні послуги і так далі. І кожному потрібно пояснити, що, ну, люди, нам же ж і за друк треба заплатити і за все, то якось от з цим є трішки проблема, бо і далі так от, а ми зараз підемо в адміністрацію раду, і ми будемо там, ми їм там поскаржимося, от ви не хочете, ну йдіть, і, ну, от кожному ще це доводиться пояснювати. А, ну, ще коротко паняла і передаємо. Напевно, це ще довго доведеться пояснювати, тому що люди так звикли. Ну, але я думаю, що щодо стосунків з владою, у нас немає так, що там сторінка своя, нас дійсно запрошують, які матеріали запрошують, ми, значить, також проплачуються ці матеріали, але в нас, от, ну, я дуже тішуся тим, що у нас керівники молоді, які вже трошки, знаєте, інша реформація, і вони розуміють, що якщо журналіст напише живий матеріал про роботу влади, то люди його будуть читати, а не те, що подадуть якийсь статистичний звіт. Ми, в принципі, і раніше до роздержавлення так старалися, коли навіть проходили сесії, проходили колеги, не писати звіт, скільки там, знаєте, намолотили зерна, чи хто скільки там за рік худоби зросла кількість, а подавати живу дискусію, яка відбувалася на тій самій сусідній залі, чи там на колегії, такі питання, дійсно, які людей хвилювали, навіть, можливо, потім якісь коментарі робити, тобто, щоб людям було це доступно і щоб вони розуміли. Поки що ми так працюємо, я сподіваюся, що надалі така співпраця буде, тому що живе слово, воно таке має більшу ціну, ніж от там якісь звітність ця що є. Ну що ж, студія ЄТВ, хочемо почути вашу позицію, ваші проблеми.
В нас, як я вже казав, зовсім складна така ситуація, не такі гарні відносини з владою, як у вас. В нас проблеми і з міською радою, і з районною радою. Так, насправді, ми давно знаходимося на самоокупності, і тому ми можемо собі дозволити вільну думку, але не те, що хоче влада. Вони намагалися і сторінки в нас брати, читати, і керувати нашими журналістами. Ми давно на це не пішли, відмовилися від цього, тому в нас і є з цього приводу конфлікт. Щодо інформатизації населення, сучасна влада, яка прийшла в останньому созиві, вона змінила інформатизацію населення, тобто вона більше почала на сайті друкувати свої матеріали, розвивати соціальні мережі, і взагалі щодо висвітлення інформації в цілому знизилися кошти, які виділяються з бюджету. В цьому році взагалі ми не отримали, з районної ради в нас не підписаний договір, а з міською владою там його, здається, в 3 рази порізали. Тобто навіть в цьому в нас проблеми. Вони не хочуть з нами спілкуватися взагалі. І журналістів також не приглашають на такі-то мероприятия. В цьому теж, взагалі, проблем дуже багато. Хочете щось? Тут я бачу, так, пані Вікторія кивала трошки. Теж, мабуть, схожа ситуація, так? Ні, зовсім ні. Ми якось тихенько, мирненько співпрацюємо з нашою районною владою. Знаєте, вони нас запрошують, буває, щось там пропонують, а можливо, давайте на оце звернемо увагу. Але ми це сприймаємо так, звичайно, це потрібно, треба, ми, будь ласка, беруть там, підкажуть, ми їм щось підкажемо. Ну, більш-менш мирно, все спокійно. Сподіваюсь, так буде і надалі. І, хоча, якщо чесно, у мене таке враження, що вони не хочуть, щоб ми від них відходили. Але подивимось, як буде. Вони цього, по-моєму, чекають з острахом. Тобто перешкод ви зовсім ніяких не зустріли, не лише про владу кажу, а про саму реформу цю, про роздержавлення. Вони прийняли на сесії до відома, видали нам рішення сесії, яке ми надрукували, все згідно із законом. І, знаєте, а що робить? Ну, так треба, такий закон. І все. Під час цієї реформи риторика журналістів змінилася ось у вашій газеті? Намагаємося, але ж у нас ми діємо в рамках програми з підтримки ЗМІ. Самі розумієте. Віта Копенко. Я хочу поділитися невеликим досвідом з колегами стосовно укладання угод. Укладати угоди ми почали спочатку з районними органами влади на висвітлення діяльності, потім до цього почали привчати інші установи. І розпочали з селищного та сільських голів. Вели з ними мову індивідуально про те, що це необхідність часу. Говорили так: шановні, хто про вас розкаже краще, ніж напишуть у районній газеті? У вас виборна посада, тому з розумінням підходьте до того, що саморекламою теж можна, теж слід займатися. Далі почали укладати угоди з тими установами, де були передбачені кошти на висвітлення діяльності. Це районний центр зайнятості, це ветслужба нині, Держпродветслужба. А з іншими установами ми укладаємо угоди соціального партнерства. Так, школи, дитячі садки, лікарні, установи, де кошти на висвітлення діяльності не передбачені. Але справа в тому, що працівникам цих установ для того, щоб підвищити свою професійну кваліфікацію, потрібно мати друковані матеріали, декілька друкованих матеріалів. Найшвидше вони можуть це зробити в районній газеті. Надати матеріали до друку. Тому ми йдемо таким шляхом. Ми пропонуємо установам укладати угоду соціального партнерства. Ваш колектив передплачує нашу газету, ми друкуємо ваші матеріали. Таким чином усі задоволені. Ми отримуємо передплатні кошти, а працівники мають нагоду і можливість для того, щоб підвищити свою професійну кваліфікацію, надрукувавши матеріали на сторінках нашої районної газети. Свого боку, хочу позаздрити тернополянам те, що вони мали таку потужну підтримку в процес реформування. Наша редакція бере участь у другому етапі реформування, але я сказала, що окрім того, як Херсонський прес-клуб, який організовує для нас зустрічі, тренінги, надає інформаційні роз'яснення, в принципі, іншої допомоги ми не отримуємо.
спілкування один з одним, спілкування з колегами з інших регіонів. Оце на сьогодні, як на мене, вся інформація, яку ми маємо з роздержавлення. Хотілося б, щоб спілка журналістів залучилася до цього процесу і приділила більше уваги. Я не знаю, як на Тернопільщині, але у нас в даній ситуації спілка бездіяльна. Велику допомогу мені як редактору газети надав Валерій Германович Горобець, один з розробників програми, який напряму давав консультації, що необхідно зробити. Тому тут я вам заздрю і ділюся з таким досвідом стосовно укладання угод. Редакції газет, пані Вікторія, до вас запитання. Редакції газет районних, вони якось між собою координуються, вони співпрацюють у вирішенні цих питань? Ну, останнім часом так. Ми телефонуємо, переписуємося, але, знаєте, це така от співпраця, такий діалог розпочався якраз от в період от роздержавлення, коли це все почалося. Раніше ми якось більше, кожен сам по собі, більше такого було. Так що, звичайно, це дуже корисно, оці зустрічі, і тренінги, і навчання, і семінари, і навіть особисте спілкування. Тому що в нас робота специфічна, ми одні такі в районі. І дуже важливо знати, як чинять наші колеги. Так що запрошуйте. Пані Віто, ви хотіли заперечити? Я хотіла сказати стосовно співпраці, як колективи контактують один з одним. Я сказала, що з віддаленого району, у нас таких районів декілька. Нижньосіргоський, Іванівський, Великолепетицький, Горностаївський, Верхньорогачицький райони. Нам, мабуть, трошки ближче до Запоріжжя, тому що ми на межі з Запорізькою областю знаходимося. Тому ми дуже тісно контактуємо, співпрацюємо один з одним. Того часу протягом 3 років ми навіть започаткували в районних газетах рубрику «Гарні новини від сусідів», обмінювалися новинами, і читачам нашим це сподобалось. Ну, зараз трішечки ця робота занепала, мабуть, тому що це такий інтернет-ресурс вплинув, і ми маємо ось такі новини. Але стосовно того, що підтримання контакту немає, у нас дуже тісний контакт, ці 5 районів, ми постійно спілкуємося і особисто зустрічаємося, і в телефонному режимі. Це нам полегшує роботу, тому що ми далеко від обласного центру, якби ми не вирішували між собою всі ці питання, нам би було дуже складно. Херсонщина тому зараз залишається одним із лідерів із децентралізації. Це має якийсь вплив на роздержавлення газет? Ну, справа в тому, що ситуація дуже різна по районам децентралізації. Наприклад, в нашому районі нема жодної об'єднаної громади. І сусідні райони, це лише Горностаївський район, створили 2 об'єднані громади. Тому процес цей у нас просувається дуже повільно. І говорити про вплив децентралізації на роздержавлення зараз я не можу. Дякую. Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, ви ж пролунало те, що Національна спілка журналістів зараз не бере ніякої участі, так, у роздержавленні. А як воно може допомогти? І ви погоджуєтеся з цим? Я повністю погоджуюсь з цим. Ми неодноразово зверталися з редакції, з листами до НСЖНУ, до їхнього юриста з нашими проблемами, адже в нас їх дуже багато. Ми сподівалися на їхню допомогу, але ми не отримали жодного листа, жодної звістки, ну хоч будь-якої, на те, що вони нам допоможуть. Звісно, вони там прохали. Тобто від нас їм була допомога, ну, на всі їхні прохання, які вони нам надсилали, ми намагалися їм допомагати. А от до нас вони ставилися якось, ну, забували. Щодо конкретного прикладу того, як вони можуть допомогти нам, всім, абсолютно всім, особливо це юридична допомога, особливо в контексті протистояння з районною владою. Було б дуже чудово, якби було якісь конкретні роз'яснення щодо дії районної влади, щодо дії міської влади, чи мають вони право на те чи на те, тобто юридичною мовою розповідати депутатам, що вони не мають права робити те, що вони роблять. Ну, наприклад, це в нашій ситуації, звісно. А так як дуже шкода, от кажуть, що гарний закон, не погоджуюсь я з цим. Можливо, в рамках того, що це назріло, так,
Він повинен був цей закон з'явитися. А от те, що не прописана відповідальність влади щодо, ну, те, що вони роблять, наприклад, з нами, це дуже погано. Тобто ми, наприклад, звернулися б там до прокуратури чи суду, але як такої відповідальності вона відсутня в законі. Ми спілкувалися вже з нашими юристами, і вони кажуть нам, ну, а що? У вас розроблена стратегія ось на випадок, якщо вдасться порозумітися з владою, піти у вільне плавання, звідки братиме ти кошти, як працюватиме? Ну, на даний момент, як я вже сказав, ми втратили кошти на висвітлення від районної влади, від міської влади. Ми почуваємо себе добре. Звісно, це додаткові кошти, які ніколи не будуть зайвими, але ми чудово себе почуваємо, тому що в нас є спілкування з нашою спільнотою, вона нас розуміє, в нас дуже багато рекламодавців. В цьому році газеті виповнюється 100 років. І, тобто вона на теренах нашого району досить відома. І ну, от, за останні два роки в редакції газети «Каховська Заря», мабуть, не було більших проблем. Тобто за 100 років не було, як за останні два роки. Якщо піти в вільне плавання, ми цього не боїмося. В іншому випадку, що робити, якщо нам все-таки не дадуть роздержавитися, ви правильно сказали, що 1 січня 2019 року ліквідують наше свідоцтво, і що тоді робити? Зараз ми намагаємося розробити якийсь план дій, що ми будемо робити в цьому випадку. Ми консультуємося з юристами. Справді, велика повага до Валерія Германовича, він чудово допомагає. От хто-хто, а ця людина дійсно дає гарні совіти. От, ну, якось так. Дякую, що ж, Тернопіль, слово вам. Ну що ж, колеги, в нас ще кілька хвилин залишається. Я думаю, якщо в когось є питання, то маєте нагоду зараз поставити з Тернопільської студії в Херсон, а тоді навпаки. Давайте так. Ну, я хотіла б запитати, як у вас співпраця з Укрпоштою йде? Як йде розповсюдження газети? Чи не виникає проблем, як доставляють? Тому що в нас от багато могли би газети мати вищі тиражі, але через те, що невчасно доставляється газета, то ми всі втрачаємо в тому. Як ситуація у вас? Хто має відповідь? Пане, у нас аналогічна ситуація, я думаю, колеги підтримують. Буквально в п'ятницю ми з бухгалтером проводили підрахунки. І от цікаво, з 2013 року, з 2015 року, тобто за два роки, вони свої послуги збільшили більше, ніж на 200%. Тобто ми боїмося ціну за газету підняти, а вони піднімають і нічого дивного такого нема для них. І 200% це дуже багато за два роки, за три роки там ми підраховували. І в нас з ними проблема. В нас з ними була така цікава проблема, що вони навіть на розніце продажу газети вони підняли на цілу гривню. Тобто в їхньому відділенні на цілу гривню підняли на нашу газету. Ми їм взагалі відмовилися давати нашу газету. Люди почали возмущатися і, відповідно, вони знизили ціну і ми намагаємося з ними боротися хоч якимись методами, тому що вони монополісти і проблемні, дуже проблемні. На жаль, якщо має хтось запитання до Тернопільської студії, будь ласка. У мене є питання до колег, які вже реформувалися в другому етапі, в першому етапі, вибачте. Обираючи форму господарювання, на чому ви зупинилися і чим керувалися? Ну, у нас всі редакції зупинилися на товариство з обмеженою відповідальністю. Особливих розбіжностей там, так як ми вивчали, немає, чи приватне товариство, чи ТОВ, але керувалися насамперед тим, що це роблять всі, а означає це, що ми зможемо з одним теж порадитися і якось це робити спільно. І в тому плані були розроблені вже теж напрацювання нашим юристом. Я вже говорила, що він нам дуже багато допомагав в процесі самого роздержавлення. І оскільки йшли всі, і так ми спілкувалися з колегами із інших областей, всі визначалися з тим, щоб було товариство з обмеженою відповідальністю. Ніби так було логічніше, коли кожен отримував частку, це товариство, так, учасник товариства, воно ніби так законодавчо, а приватна власність – це ніби чиясь окрема приватна власність, а тут ніби всі розподіл часток пройшов, кожен там свою отримав і
учасники об'єдналися в товариство. Є ще, є ще питання, пане Володимире? Є питання, якщо можна, творчого характеру. Чи не розглядали ви, в мене питання до колег з Херсонської області, чи не розглядали ви в себе можливість і доцільність, а якщо ні, то яка ваша точка зору, певної кооперації районних газет? Мається на увазі глобальні проблеми обміну і спільної організації реклами, це зрозуміло, а навіть такі копійчині невеличкі речі, як спільна верстка програми телепередач. Навіщо кожний район ці верстати, коли може хтось один зверстати і розіслати? Підбірка якихось розважальних матеріалів, типу кросворди, анекдоти, сторінка порад, там Дімсабгород, якась медицина, якась косметика, підбірка обласних новин, хто їх ставить, підбірка загальноукраїнських новин. Чи не розглядали ви таку можливість? Я хочу сказати, що у нас навіть колись уже такий досвід був. На базі нашої районної газети була створена міжрайонна газета, це в 60-ті роки. 5 районів, які я називала трішки раніше, це найвіддаленіше, скооперувалися і випускали єдину газету. На сьогоднішній день виникають ситуації, коли ми їдемо до сусідів за допомогою поверстки газети. Є такі розмови про те, що в майбутньому, можливо, нам доведеться створити якесь міжрайонне об'єднання, більш потужне, час покаже. А стосовно того, що верстати програму, ми замовляємо у типографії, ми не займаємося версткою програми. Тому такий досвід у нас уже був, і якщо буде потреба, ми можемо його відновити. Це не буде для нас новиною. Пане Віктор, так, запитання. Дякую за питання. Це гарне запитання, тому що буквально недавно, десь тижні зо два, зо три тому, проводився семінар тут у нас в Херсоні. І дуже гарний приклад був взаємодії Ірпінського вісника з Новотроїцькою газетою. Саме в плані кооперації. Це був гарний приклад. Ми взяли його на доопрацювання і будемо саме в цьому напрямку працювати, тому що це гарна ідея. А щодо, також доповню, щодо телепрограми, ми прораховували, нам невигідно, тому що, наприклад, наша херсонська типографія, вона взагалі за безцінь, за копійчину розробляє цю телепрограму і дає її всім газетам для публікації. Маєте якісь запитання ще, колеги? У мене тоді є запитання. Скажіть, будь ласка, чи відбувається, як відбувається перехід і чи є аналоги дублювання друкованих ЗМІ в електронному просторі? Тобто, чи є у вас інтернет-сторінки ваших газет? На даний час ми у Фейсбуці ведемо сторіночку, де анонсуємо нашу першу сторінку газети і деякі матеріали. А от нещодавно ми взяли участь у конкурсі і увійшли в був конкурс організований такий організацією «Дирижабель», і ми буде 10 редакцій по Україні, яким допомагають розробити сайти. Дуже така складна, але цікава робота. І це наш сайт буде на базі редакції, але буде мати назву «Кременець Сіті». Аналогічно, я знаю, що буде там Калуші, Новоград-Волинську і ще кількох інших містах. Таких буде 10. І от нам пощастило війти в цей проект. І от зараз ми теж над цим дуже активно працюємо, але ми вже розуміємо, що це буде дещо інший формат. І матеріали, які йдуть в газету, вони не підходять для сайту. І навпаки, які йдуть в сайті, вони будуть дуже відрізнятися від тих, що йдуть в газету. Але для нас це цікаво і теж такий крок в плані розвитку, тому що це нас дуже стимульнуло. Ми багато чого переглянули в плані роботи в газеті. От і активно дуже над цим зараз працюємо. Рік часу нам будуть допомагати ментори із Києва. Подивимося, що буде в цьому в результаті надалі. Ми також наразі поки що маємо сторінку Facebook, але думаємо над тим, щоб мати свій сайт, тому що час іде вперед, і є люди, які читають газету, і є люди, які тільки будуть інтернетом користуватись, тому треба сайт свій робити, але наразі ми не поспішаємо, тому що, аби його робити, це треба робити його таким, як він має бути, постійно наповнятою інформацією, не просто, щоб його, знаєте, створити, і він десь там висі. Треба, щоб його і рекламою наповняти, і матеріалами, а це, відповідно, потрібно і штат збільшувати, тому що мають бути люди, які будуть за це відповідати. В планах є, але поки що ми так завершуємо наразі реформування і далі буде над цим думати. Знаю, доповню.
Хочу доповнити. Підкажіть, будь ласка, а в Тернопільщині є приклади районних газет, які завоювали новий ринок, саме інтернет? Тобто, які виходять друкованим виданням і які чудово себе почувають саме в мережі інтернет, тобто соціальні. І зараз конкретизую, не тільки збирають інформацію, яку потім можуть використовувати в друкованому виданні, а саме друковане видання, матеріали, рекламу, вони публікують в інтернеті, адже наразі інтернет розвивається дуже швидкими темпами, і це новий ринок збуту, це новий ринок популяризації газети. Чи є на Тернопільщині приклади, гарні приклади? Ну, добре, скажімо, взагалі якісь приклади, саме в цьому контексті? Ну, приклади, звичайно, є, навіть та сама сусідня у нас Бараська газета. Ми не знаємо, наскільки це їм, скільки вони на цьому заробляють, але сайт є. І ну, в нас буде з дня на день, ми вже запускаємо наш, я зможу з вами поділитися нашим досвідом буквально там за кілька місяців, тому що ми ще знаємо, що є, от, ну, там одна-дві газети точно мають, але ми не знаємо, наскільки немає це так. Немає масового поширення і досвіду. Ну, наскільки я знаю, сайт не є там дуже наповнені рекламою. От у нас, власне, має бути рекламний такий проект з хорошою рекламою, яку нам теж на початках будуть допомагати. Нам пояснили, що ми маємо для цього робити. От тому згодом ми з вами поділимось досвідом. І от там до вас є навіть не скільки питань, як пропозиція. Ми можемо надалі з вами теж співпрацювати, можемо обмінюватися досвідом і теж якось далі будемо. Дякую, це дуже добре і дуже приємно. Я чому запитав, тому що в мене вже давно ця думка знаходиться в голові, я її просто прокручую і з острахом відношуся до саме цієї ідеї, тому що хочеться не втратити і кошти, і спільноту, а навпаки збільшити ці показники. І ось якось я розумію, що інтернет – це наше майбутнє, і районки хочуть чи ні, повинні також рухати в цьому напрямку. Можливо, десь щось коригуючи, але якщо вас немає в інтернеті, вас немає взагалі. Ну що ж, я думаю, з цим всі погодяться. Зараз такий час. У нас є ще кілька хвилин, маємо якраз нагоду попрощатися з тим, хто нас дивився. Студія, я тебе дякую за розмову. Вам слово на останок. Дякуємо вам. Було приємно з вами зі всіма познайомитися. Сподіваюся на плідну співпрацю. Ну і всього найкращого. Колеги, маю щось сказати, доповнити. Мені теж дуже приємно було поговорити з колегами. Я дізналась багато нового. Сподіваюся, що такі зустрічі у нас будуть продовжуватися, і ми будемо ділитися досвідом, і, можливо, будемо корисні один одному. Ми не одні з нашими проблемами. Нам є тепер до кого звернутися, з ким порадитися. Якщо ми таку допомогу не отримали вчасно від спілки журналістів, то тернополяни нас у біді не залишать, підтримають і допоможуть. Тому щиро вдячна за спілкування. Отже, у нас ще співпраця попереду, я так думаю. Файне місто Тернопіль, слово вам. Ну що ж, я дуже дякую гостям нашій студії, гостям в студії ЄТБ. Мені здається, що найкращий висновок цього телемосту буде справді, якщо розмови перейдуть вже за межі ефірного часу, так і будуть справді якісь корисні напрацювання як для херсонських колег, так і для тернопільських. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні був телеміст Тернопіль-Херсон. Ми протягом години говорили про проблеми реформування української преси. Телеміст відбувся в рамках проекту Тернопільського прес-клубу, комплексна підтримка друкованих ЗМІ різних регіонів України в процесі роздержавлення та налагодження їх самостійної діяльності при підтримці українського медійного проекту, що реалізується Інтерньюз в Україні та фінансується Агентством США з міжнародного розвитку. В нашій студії були присутні Вікторія Іваницька, директор інформаційного центру «Діалог» міста Кременець, Алла Омельчук, директор інформаційного центру «Новини Шумщини» з міста Шумська, Володимир Андрієшин, координатор проекту Тернопільського прес-клубу по підтримці друкованих ЗМІ у процесі роздержавлення, завідувач кафедри журналістики Тернопільської філії Університету Україна. Дякую дуже, колеги з Херсону, було приємно з вами спілкуватися. Нашим глядачам дякую. Нашим глядачам дякую, що були цей час з нами. Наші гості мають можливість попрощатися. Щиро вдячні дійсно за таку можливість і дякуємо колегам із Херсону. Насправді теж дуже приємно бачити
колегу Віту Купенко, дуже активний редактор у вас на Херсонщині. Ви теж можете у неї багато чому повчитися. І дійсно хотілося б, щоб такі зустрічі були і надалі. Дякую колегам. Ну, я також дуже вдячна за цікаву розмову. І метка пропозиція до херсонських колег обмінюватися PDF-сторінками своїх видань. Тому що дуже цікаво побачити, про що ви пишете, дизайн, як ви залучаєте рекламу. Ми б вам свої сторінки подавали, ви нам свої, для того, щоб можна було вчитися, порівнювати, що запозичувати. Ну і принагідно я хотіла подякувати Тернопільському прес-клубу ринкових форм, тому що вони дійсно ці семінари, які вони проводили, вони дуже для нас багато дали. От ми з колегою старались не пропускати жодного. От і я хотіла б, щоб і далі вони ще такі семінари проводили, особливо в плані реклами, як залучати рекламу, як от дизайн газети робити сучасний, тому що ми всі в цьому питанні такі самоучки. Ну і звичайно, всім бажаю гарної праці і успіхів в подальшому процесі роздержавлення і розвитку газети. Тернопільщина в цьому році, напевно, перевершила сонячну Херсонщину за кількістю спекотних днів. Але спекотно, мені здається, по всій Україні і не тільки через сонце. А тому дуже добре, щоб і ви, і ми, і наші колеги в інших місцях прекрасно розуміємо, що неспекотна, могутня, сильна Україна неможлива без вільної, незалежної преси. Ну що ж, дякую нашим глядачам, які були з нами, дякую колегам у Херсоні. І наскільки я зрозуміла по підсумках телемосту, то у розмові не ставимо крапку, ставимо 3 крапки, Тернопіль-Херсон, я думаю, що буде співпрацювати. Дякую всім за роботу, до побачення.